Один солдат загинув під час обстрілу бойовиками 29-го блокпоста на Бахмутській трасі. Вогонь терористи вели з окупованого Жолобка. І за 5 разів бойовики обстріляли наших вояків у Золотому на Луганщині. Причому гатили як з мінометів, так і гранатометів та стрілецької зброї. Напади тривали, аж доки українські бійці не відкрили вогонь у відповідь. Це 80-мм міна. Вчора прилетіла вечором. Одна тут розірвалася, друга десь там упала, не розірвалася. Десь так і лежить. Будемо шукати, витягувати. По бліндажам цілилися. Блокпост Катеринівка. Мінами землі бойовики тут переорюють ледь не щодня. Боєць із позивним «Стріла» демонструє черговий хвостовик, так званий «Васильок». Кожен день 4-го числа, в 9 часов начало і до 3 ночі десь примерно. Вчора цілу ночь кошмарив ще крупнокаліберний пулемет. Кулеметною чергою добре пройшлись по намету. Вон пулі по верху пройшли. Достати крупнокаліберний пулемет ми їхній не можемо, нас нічим. Міномети теж обіцяють подавити точки, ну, поки приймаємо ми в одні ворота. Далі вже наших немає. Дорога на окупований Первомайськ. На узбіччя в Зеленку бойовики витягують 2 кулемети. Ось це лісополоса йде, ви бачите, вдалеки. І там воно бугор, по нас в очередь випускають і ховаються за бугром. Російська снайперська гвинтівка калібру 12,7 теж не відпочиває. Біля стрілиця куля струмилась у бетон. Напроти мене якраз тільки з тої сторони, слава Богу, цілились в голову. Ну, трошки не вийшло у них, слава Богу. Дорога для автівок тут закрита. За цим стежать прикордонники. А ось люди, що ходять пішки в окупований Первомайськ, додають військовим чимало проблем. Подавляюча маса людей, які йдуть, вона просто не розуміє, що тут відбувається. Бували реальні ситуації, коли чоловік відходив від нас буквально 10 метрів, і починаються обстріли, починається провокація. Нам приходиться давати ответку для того, щоб витягнути чоловіка з-під пуль. Вранці пропустили діда з Кравчучкою. Із ворожого блокпоста завернули. Ще й пограбували. Хвилин через 30 людина повертається з пустими руками. Сам говорить, що не пропустили. Сказали, йди, то зараз взагалі застрелимо тебе. А продукти не повернули сумку. Коли йдеться про обстріл Золотого, мають на увазі цю позицію, а ще шахту «Родіна» – одну з найгарячіших точок на Луганщині. 120-ї міни падають, буквально 200 метрів там, 100 метрів там, 400 метрів там. В разнобой падають, ну, чуть ли не кожен день. Міни, АГС, кулемети та багато іншого. По височині ворог лупить, не шкодуючи боєприпасів. Мало не кожного ранку ось на цю позицію ворог підходить надзвичайно близько. Вот эти 50 метров 100, которые подходят сепаратисты. Банд формирования. Буквально вот здесь. Сюди добре дістає снайпер, працює розривними кулями. Через це, аби забратись на сам терикон, деякі ділянки треба долати навприсядки і бігом. Тут військові, як на долоні у ворога, але так само, як на долоні, видно і їхні позиції. Снайпер працює, він тополя стоять. Там стоїть п'ятиэтажка. Він працює з п'ятиэтажки. І буквально десь минут 20-30 назад якась техніка завелася, тому що димок кинуло. Бойовики сховалися за двома териконами. Позивний терикон і сіськи. От за сіськами у них стоїть дуже багато тяжелої техніки. Блокпости, вон старий терикон, видите, срезаний такий. В тому районі блокпости їхні. Ну, тут буквально кілометр-півтора. Бійці Айдару кажуть, з того боку воюють профі. На той стороні воюють більшість російських військових. Спеці, так. Да. Люди, які знають своє діло, люди, які працюють по уставу. Атака айдарівці успішно відбивають. Єдине, що заважає воювати, кажуть, велика кількість змій в окопах. Але і їм знайшли застосування. Їх тут багато, дуже. І намагаємося готувати тайську кухню. Тренуємося. Будемо соревнуватися з тайцями по приготовленню змій. Смачно? Дуже. Своїм наступникам прикордонники теж хочуть залишити смачного. Чайна роза росте, ми теж за нею ухажуємо. Ребята, які нас поміняють, ну, може, будуть чай завалювати. У самих скоро дембель. Додому їм хочеться повернутися вже з перемогою. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Сетюк, Дмитро Сердечний. Спецкор 2+2.